я маю велику честь брати участь в цьому проєкті, тому що, чесно кажучи, навіть з тими знаннями, які я маю, я половину з тих персонажів, про які я почув, бачив, я їх не чув. А це означає, що величезна кількість людей про них не чула, тому що, в принципі, я дуже читаюча людина, якщо воно не потрапляло мені в руки, значить не потрапляло дуже-дуже багатьом. Хочеться, щоб ми могли достукатись до дитячих сердечок, хочеться, щоб люди не тільки знали про персонажів, щоб вони їх почули, побачили, могли погладити своїми руками і зрозуміли, що це втрачати не можна, тому що з цього складається наш народ, його душа, його глибина, так само, як і з казок, так само, як і з пісень. І до тих пір, поки ми будемо зберігати те, що є неповторним тільки для нашого народу, до тих пір ми будемо рятувати самі себе, до тих пір ми не станемо одним таким загальним, великим, я не знаю, навіть як би, знаєте, коли пельмені зліплюються, от дуже не хочеться, щоб ми були тільки частиною цієї сірої, такої непримітної маси, яка просто живе. Я хочу, щоб ми жили, щоб про нас знали і щоб Україна дивувала увесь світ.